якраз навколо цього напередодні виборів починаються будь-які інсинуації, будь-які плітки, чутки, коментування, то зрозуміло, що це навряд чи грає на руку владі. Ми би всі, і експертне середовище, і прості українці, хотіли би теж знати, що там відбувається. У нас є керівники, які відповідальні за це. У нас є Офіс Президента, який дуже рекламував його створення, коли це на початках відбувалося. У нас є президент, який гарантував, що всі кошти будуть витрачені виключно на нагальні потреби людей. Але у нас немає зараз жодного відповідального, кого можна було б запитати. Ситуація достатньо парадоксальна. Хто йому вірить? Інше питання – те, що інші відомства, за які це відповідальні, не звітують йому. Тим самим, якщо хтось знає інформацію, але не повідомляє її, прикриваючи якісь свої особисті огріхи або уникаючи відповідальності, нехай навіть політично, а якщо ми говоримо про такі кошти, навіть і кримінальної відповідальності за їх нецільове використання, наприклад, або неправильний перерозподіл, тоді вони цим підставляють президента. І це дуже ганебна практика, тому що напередодні виборів будь-які політичні сили, зокрема «Слуга народу», яка йде по всій країні до радських рівнів, безумовно, така підтримка потрібна.